Чому ми на старості не домовляється? Є поліція. Є поліція. Чого ти кричиш? Вони пішов звідти. Що це маєте? Пішов звідти. День добрий, стріляни. Слухай, я знаю, що сьогодні привезли з 24-ї бригади Володимира Пірса, хлопця якому був 41 рік, який загинув на фронті. Я знаю, що горе, на жаль, об'єднує Україну. От тільки горе від заходу до сходу. Тому що війна на сході, а гинуть люди з заходу. Тому я прошу вшанувати пам'ять героя хвилиною мовчання. Царство Небесне. Герої не вмирають. Героям слава. Доброго дня ще раз. Дякую, що прийшли цього дня зі мною на зустріч. Всі запитують, про що ви там будете нам розповідати. Ну, напевно, давайте почнемо вже з наболівшого. Раз люди почали задавати запитання, то про політику ми трохи відкладемо. Я сказала, що у нас Україну об'єднує, на жаль, тільки горе. Горе те, що люди помирають, горе те, що тарифи ростуть. Багато горя. На жаль, не об'єднує щось хороше. І так, я знаю, що загинув зараз побратим з вашого міста, ваш земляк. Але питання, чому я їжджу на схід? Та для того, щоб інші не гинули. І тому я за них борюся. Нехай ви не розумієте цих методів. Нехай, не дай Боже, щоб коли-небудь спіткала така доля вас, і ви знали, що таке полон. І ви розуміли, як там чекати останньої надії. Тому ви можете мене критикувати, я буду приймати вашу критику, але я з вами не погоджуся. Я не роблю нічого поганого, я не зраджую Україну, я не виношу державні таємниці. Я ризикую так само, як і ті хлопці, які сидять, і переходячи ту саму лінію фронту. Але я все одно буду робити те, що вважаю за потрібне. Тому що 3 роки влада не спромоглася зробити нічого. Рік не відбуваються обміни. Рік люди 3 роки сидять, рік просто про них забули. А нам витягувати ще не тільки тих, що зараз на окупованих територіях, в Криму і на Донбасі, а витягувати ще тих, що сидять в РФ. А це ще важче. Тому можете мене критикувати, а я все одно буду робити. Так, я не просила аплодисментів, я просто вам сказала правду. От щось робиться, бо тепер... ті йогурти сидять там в парламенті, ні, ніхто не робить. А люди кажуть, що ви їздили, а ви хоч щось робите. Ви знаєте, просто вам подають те, що я їздила саме устами телевізора. Да? Телевізор говорить так, як говорить влада. Тому я думаю, що рано чи пізно, знаєте, Бог нам всім суддя, і рано чи пізно історія розставить крапки над «і». Але я дуже вірю, що чим більше цю ситуацію розшатувати, чим більше її підіймати, тим більше вони будуть діяти. Зараз на Львівщині. Я перед тим була на Сумщині. І завжди говорять, що от Україна різна, Україна різна. Ну, можливо, різна, можливо, чимось. Але в своєму середньому ми все одно люди, які хочемо жити на своїй землі, тому що це наша земля, і нам нікуди діватися. І ми хочемо жити на ній гідно. І от що зробити для того, щоб це можна було у нас втілити? Я думаю, що вам, напевно, тут це буде більш зрозуміло. Тому що, коли я приходжу десь на схід України, я запитую, дайте мені там 2 людей з громади, яким ви довіряєте. От ви говорите, робіть команду. Але проблема в тому, що люди одне одному не довіряють. І вони не можуть сказати, от тій людині ми віримо, і тій людині віримо. Якщо вони підуть з вами в команді, ми будемо вірити вашій команді. Але там люди ще і не дуже розуміють, а як це так от самоврядування, що таке громади, от дуже часто там це доводиться пояснювати. Але я думаю, що вам це більш зрозуміло, що таке громади, тому що люди зазвичай в нас так і живуть. Живуть хуторами, живуть своєю приватною власністю, живуть тим, що є земля, є шматок, будуєш своє якесь діло і хочеш на цьому чесно жити. Але влада чесно жити не дає. Для того, щоб в нас можна було в Україну реанімувати після війни, після 25 років відродження, так і невідродженого незалежності, після 70 років просто затуркування, то нам дуже потрібно змінити саме політичну систему. І повірте, я знаю, про що я говорю. Я зараз знаходжуся в тій політичній системі і розумію, що вона прогнила так, що вони написали правила гри свої для себе. І вони ніколи не пустять туди нікого з боку, зі сторони. Вони не пустять ні одної чесної людини туди, тому що і хто попадає в систему не такий, то система його або ламає, або робить своїм. І якщо ламає, то з системи просто викидає.
І для того, щоб у нас можна було змінити цю політичну систему, людям потрібно дати можливість контролю над владою. У нас 5 стаття Конституції України говорить про те, що в нас джерелом влади є народ. Ми делегуємо повноваження покидькам і не маємо права ці повноваження забрати. Стаття 13 Конституції говорить, що земля і надра належать народу. Але чомусь ними розпоряджається держава. І держава стоїть над суспільством, а чиновник стоїть над людиною. І вам доводиться ходити просити. Просити пільг, просити субсидій, просити там пільгатошників, пільг чорнобильців. А насправді так бути не повинно, тому що це навпаки чиновник повинен людині і держава повинна суспільству. Інші країни так і живуть. Маючи надра, наприклад, Саудівська Аравія платить кожному, і це як його як вклад, який він виймає із своєї землі, своїх надр. У нас чомусь виймають вклади олігархи, а нам потім пропонують просити субсидії за те, що в нас дорогі тарифи. Тобто спотворено абсолютно все. І для того, щоб це можна було змінити, нам потрібно змінити 4 ключові інститути держави і 2 ключові інститути суспільства. Ключові інститути держави. Нам потрібно закон про самоврядування, закон про вибори, щоб люди мали можливість відкликати чиновника від самого вищого до самого нижчого рівня. І тоді вони будуть боятися, тоді в них не буде потреби купувати свої посади і знати, що їм це забезпечено. От купив раз, і ти 4 роки хазяїн на цій землі, в цьому стрію, наприклад, да, чи десь там в тій Охтирці. От такого бути не повинно. Ніхто не повинен, всі повинні розуміти, що він не хазяїн, він слуга народу. І це дійсно так. І тому механізм відкликання, якого ніколи за 25 років не вибрала наша влада, от він повинен бути зроблений. Так само потрібно реформувати інститут судової системи і правової системи, правоохоронної. Тому що це те, чим робиться корупція. Влада, маючи силові структури, приклад Росії прямий, вона затуркує і забиває народ, і народ боїться. Українці вміють повставати, але для того, щоб наші повстання закріпилися, нам якраз потрібно реформувати і розділити оці гілки влади, щоб вони не були централізованими. Механізм в цьому є. І якби львів'яни його знають як найкраще, тому що якраз таки львівська група «Народний суверенітет» і Теодор Дяків, з яким я познайомилася, вони вже давно це прописали. Я це тільки почала розуміти, прийшовши в політику, а люди вже знали, як це функціонує. І не тільки я така розумна, тобто в дуже багатьох людей думки сходяться. І нам потрібно ще 2 суспільні ключові інститути – це функціонування праці і функціонування власності. Українці платять 53% податків. Там дуже складні формули для врахування, але у всьому цивілізованому світі максимум 35%, а то й 30 і 15%. І якщо українцям зараз подарувати таку систему, де вони будуть платити 15% податків, то ми просто помітимо, наскільки скакає наш розвиток економічний, наскільки нам стає жити краще з кожним днем. Влада цього ніколи не зробить, тому що 15% в державу, в держбюджет, все решта із 53% просто їм. І якщо вони не будуть мати цього механізму, не будуть красти, то на чого та їм та влада? Тому вони за це й тримаються. І друге – це інститут функціонування власності. Власність дуже сильно спотворена в Україні, тому що якщо десь в світі говорять, що приватна власність – це недоторканно, і в принципі це правильно, тому що приватна власність набута історичним шляхом – це так, що у діда був млин, батько збудував пекарню, а син збудував магазин. І вони працюють на полі, вони вирощують хліб, вони його продають. Це їхня робота, це їхня праця, це їхня приватна власність. Що таке приватна власність, яка трапилася в нас в 90-ті роки? Це було пограбування українців. Від самого елементарного босяцького рекету, закінчуючи великими схемами, викраденнями, вкраденнями просто в українців, заводів, станцій, земельних ресурсів, всього, чого тільки можна було. І оце от вони зараз називають приватною власністю. От нам потрібно повернення вкраденого. Для цього теж є світові механізми. І олігархи, єдине, що навчила, напевно, ця війна олігархів, що якщо вони хочуть захистити свій інтерес, вони швидко діляться. Вони швидко озброюють хлопців, щоб тільки вони стали на захист їхніх заводів. Вони вчаться торгувати, вони несуть гуманітарну допомогу на Донбас, як зараз, щоб там працювали шахти і з вугілля вони отримували прибуток. Але вони повинні зрозуміти, що якщо вони добровільно не поділяться, то в них заберуть. Тому що люди вже на межі. У нас 86% радикально критично налаштованого населення. А це вже просто не то, що до революції, да? Це просто до кровавого бунту дуже близько. Тому якби потрібно і їм це зрозуміти, і до них донести це шляхом еволюційним, грамотним шляхом, шляхом програми. І так само вони повинні розуміти, що якщо вони не підуть на це, то люди просто заберуть те, що їм належить, те, що колись було вкрадено. Я якось сказала, що Україні потрібен шлях Піночета.
Ну, можливо, когось налякало це слово, тому що такі, як Сталін, Піночет, вважаються диктаторами, але є диктатор-тиран, а є диктатор. І якщо ми візьмемо, наприклад, приклад Шарля де Голля і П'ятої Республіки, як перезапускалась Франція, то тут якраз таке просто мається на увазі, що нам потрібна сильна вольова рука. Людина із сталевою волею і не для того, щоб гнобити українців, як це робив, наприклад, Сталін в Радянському Союзі, а в першу чергу для того, щоб захистити інтереси України на світовому рівні. Мені дуже прикро зараз, особливо коли я почала виїжджати до Європи, а я це і по світу їздити, я почала тільки, як стала депутатом, до того я виїжджала тільки в Ірак на війну і в Росію у в'язницю і більше нікуди. І я зараз просто дивлюся на сприйняття України в світі. І от воно розділяється. Весь вся світова спільнота сприймає український народ. Вона побачила Майдан. Це просто, ну, потрясло весь світ. Тому що десь Майдани проходять, люди вийшли, показали табличку, наприклад, ти не наш президент. І все, президент пішов, Майдани йдуть мирно. І коли українці стояли 3 місяці, і коли українці помирали, і коли вони побачили, наскільки люди можуть триматися разом, то це дуже сильно світ здивувало. Вони поважають українців. Але Україну представляє офіційна влада в світі. А це президент Порошенко, наше Міністерство закордонних справ, наші євродипломати, політики. І тут ми дуже сильно програємо. Програємо, тому що ніде в світі не поважають людей, які не вміють тримати слово. Які брешуть, обіцяють, брешуть, просять гроші, знов брешуть. І коли я кожного разу кудись виїжджаю, мені говорять, і говорю про війну, і говорю про те, що українці тримають цю лінію фронту і цим Європу захищають, то мені завжди кажуть, ну так, звичайно, ми вам за це вдячні, ви молодці, але що ви робите з своєю корупцією? Я їм намагаюся пояснити, що нам дуже важко боротися на два фронти. У нас є передовий фронт і в нас є ворог в тилу. І з цим треба щось робити, так, звичайно. Але тоді я в них запитую, а чому ви нічого з цим не зробите? Тому що, в принципі, всі ці гроші, наші українські, вкрадені у нас, які зараз належать нашим олігархам, вони зберігаються в ваших банках, а не в українських банках. І тому ви ж теж можете, вам теж шкодить корупція з Україною, то зробіть щось. Вони говорять, нам потрібні рішення ваших судів. А в нас ніколи не може бути рішення наших судів, тому що у нас боротьба з корупцією, як написали зараз в анекдоті, виглядає приблизно як рибалка на телеканалі Discovery. Зловили рибу, показали, відпустили. Отак ми боремося з корупцією. І ми ніколи не отримуємо рішення цих судів. А Європа ніколи не піде на незаконні кроки, тому що вони звикли вже жити в порядку. А в нас зараз ще є хаос. І тому нам дуже потрібно привести країну до ладу. І після хаосу, звичайно, буде певний період якийсь дуже важкий. І для того, щоб навести порядок і якось привести, да, треба буде людям звикнути, що сміття не треба викидати. Що якщо це там твій газон, твоя хата, то, будь ласка, зроби подвір'я біля неї. І не говори, що цей шмат вулиці тобі вже байдуже, чий він, да, бо ти тільки своє подвір'я прибираєш. Ні, прибери і цю ділянку дороги. І от коли ми привикнемо жити от в такому ритмі, як живуть європейці, то тоді ми будемо відчувати себе європейцями, і нарешті ми станемо на той шлях, який ми так голосимо, що ми туди йдемо, дайте нам безвіз, дайте нам те, і все в нас буде добре. Та не буде добре. Нам треба завжди пам'ятати, що Росія нікуди не дінеться, вона завжди залишиться сусідом по кордону. Ну, хіба що, я не знаю, станеться розкол тектонічних плит, і Азія, Євразія розійдуться в різні боки. Тоді Україна буде десь так приблизно по Урал. Але, на жаль, не треба сподіватися на фантазію, треба розуміти, що все в наших руках, і треба розуміти, що легко нам не буде. І тому я дію так, як я вмію. Я не є політиком. Звичайно, якби я була там класичним політиком, я б прийшла вам і говорила тільки те, що вам сподобається. Тому що мені часто говорять, Надя, не говори людям правду, вона їм не цікава. Говори людям те, що вони хочуть почути. Тому що, ну, всі знають, що ми рано чи пізно помремо, але ніхто не хоче цього чути. От говори їм щось гарне. Я не вірю. Я не вірю, що нас ще можна так обдурити. Тому що, ну, це вже просто дуже, дуже, знаєте, гидко. Дуже гидко. Запитання, я готова на них відповісти. Або якщо ви хочете краще і більше послухати про, можливо, той шлях, який вам зрозуміло стане, якщо ми ним підемо, то щоб ви були готові до того, куди ми рухаємося, чому ця програма принесе Україні дійсно правильний шлях, то я тоді пропоную вам ще послухати Теодора Дяківа, який може розказати більш зрозумілою мовою про цю систему. Тому що я зазвичай, коли говорю, то виходить дуже сумбурно. Я вас попрошу, Теодор. Потім так, а потім мені зададуть питання, тільки послухайте, будь ласка, ще про основну суть системи. Доброго вечора, шановні. Доброго дня, шановні стріяни. Доброго дня. Я в свій час вчився в 5-й школі, вона за цим будинком, ви знаєте? Знаємо. Ось. З Надею ми познайомилися приблизно півроку. Чому? Тому що вона була сьогодні першим в Україні політиком, за 25 років,
за чверть століття, який сказав підряд три слова – зміна політичної системи. Всі решта говорять, що треба змінити систему, зламати систему, позбутися цієї системи. Тільки ніхто не говорить, в чому полягає суть цієї системи. Я зараз дуже коротко на прикладі місцевого самоврядування розкажу вам, в чому суть цієї системи. Отже, сьогодні нам присилають з Києва прокурора району, голову суду місцевого цивільного, начальника поліції. Все це є справа громади, в даному випадку міста Стрия. Що це міняє, коли ми отримаємо механізм, а він є розроблений, написаний на папері, і тільки потребує затвердження. Коли ми отримаємо механізм призначення і звільнення цих трьох осіб, які представляють Стрию державу. Що це нам дає? По-перше, замовити по телефону справу проти якогось активіста або закрити справу проти злодія вже буде неможливо. Це перше. Це питання справедливості. Друге питання. Використання природних ресурсів, які Надія говорила за 13 статтею Конституції належать нам, народу України, уже неможливо буде використовувати ті ресурси тільки олігархам. Сьогодні в кожному районі, в кожному місті є активісти. Більше, менше, більше вони професійні, менш професійні, це інше питання. Але сьогодні вони можуть перед поліцією, перед прокуратурою, перед судом постояти, поговорити там в мікрофон. Хай кричить. Ми сьогодні не маємо впливу, не маємо ніякого впливу на роботу представників держави, яких присилають з Києва. І головне завдання місцевого самоврядування сьогодні – це отримати цей вплив. Такий механізм є, і наше завдання разом з Надією, разом з іншими активістами реалізувати цей вплив і отримати владу в свої руки. Шановна громада, от бачите, вам яскравий приклад, коли говорять розумні речі про зміну системи, з'являються невідомі люди, які зроблять все для того, щоб не донести до громади думку. Так, громадо, я вас попрошу, будь ласка, хлопці, в першу чергу. Ви самі сказали, що сьогодні день жалоби по вашому побратиму. Як ви можете музику включати в такий день? Стійте собі з плакатом, тримайте, говоріть, музику виключіть. Дякую. Будь ласка, слухайте далі. Всі, хто бажає, можуть послухати далі. Хто не бажає, можуть протест висловлювати мовчки. Знати то. Добре, громада, я вас прошу, заспокойте, будь ласка, бурхливі емоції. Я сподіваюся, що ви почули Теодора Дяка. Він сказав вам про те, що стосується кожного з вас. Кожен з вас мав якісь стосунки до прокуратури або до суду. Кожен звертався з якоюсь справою, кожен бачив цю несправедливість. І ви повинні зрозуміти, що так, ми не можемо вибрати кожного суддю, тому що судді вчаться професіонали. Але голову суду, який є очільником, який, як зараз це робиться, кожен суддя несе откати голові, голова передає наверх верхньому, верхній президенту і пішло-поїхало. От щоб збити цю систему, ви вибираєте і прибираєте назад голову суду. І ви вже ламаєте цю корупційну гілку. Це одну. Точно так же з прокуратурою, як з судом. Точно так же і з своїми народними депутатами в Верховній Раді або з депутатами міського ради. І отак з кожним чиновником. Якщо вони зрозуміють, що є механізм, коли громада, і вони говорять, громада ніколи не організується, тому що от зараз приклад. Я здивована, що це в Стрию, коли ви можете побитися просто, я не знаю, між собою посваритися, тому вони говорять, громади ніколи не буде, це стадо, це бидло. А я не вірю, що це стадо, це бидло. Це люди, це українці, це ми. І ми довели, що ми можемо єднатися і знаходити спільну мову. Так от що таке громада? Є в Румунії механізм референдуму. Там влада прислухається, і коли є якісь ключові закони, які голосуються, то
народ повинен нести відповідальність, не народні депутати, а люди. І вони приходять і говорять, буде у нас кругляк, ліс вивозитися, чи не буде? І вони говорять ні. І Верховна Рада не має права сказати так. Не тільки 450 голосів вирішує, а вирішує вся Україна. Оце от референдум. Коли, наприклад, вам будуть завтра казати, що ми йдемо в Європу, ми взяли черговий транш в МЗФ, позичили гроші, поклянчили, понили, нам його дали. Але за це Європа хоче, щоб в нас був закон про продаж землі. Не хоче Європа. Точніше, може й хоче. Скоріш за все хоче, але вона цього не написала. Вона не може це написати. Вся Європа живе, добре. Тільки давайте я вам зараз поясню. Я вас почула. Добре, давайте я вам поясню, як живе Європа. От ви зараз сказали дуже правильно, це європейські цінності, так живе Америка. Тільки от, якби ви вивчили закон, який є в Україні... Та вижені, то то... Я почула вас. Теодор, перестаньте. А тепер я вам поясню, Теодор! Нема кому вибрати. Так, я добре, я прошу, ви так само, все. Один, другий, хто руками? Так, будь ласка, заспокойтеся знову. Перестаньте, будь ласка. Так, давайте. Добре, давайте я вам поясню, чому відрізняється європейський закон, так як він говорить, чим живе вся Європа. Дивіться. Так, землю мають право мати наші українці, так? Вони можуть її купити. Але питання, чому вони її повинні купляти, якщо земля і надра належать народу, прописано в Конституції? Кожна людина має право на земельну ділянку абсолютно безкоштовно. І це не є ринок землі. Тепер, як працюють інші, що таке банк землі, наприклад, в Німеччині? Це банк реєстрації інформації про землю. Кому вона належить? І якщо ви хочете започаткувати, наприклад, виноградарство, ви шукаєте, в яких людей ви можете орендувати землю під цей бізнес. І ви йдете, платите людям і домовляєтесь. У вас нема посередника держави і якогось незрозумілого державного земельного банку. Що таке Державний земельний банк України? Я не знаю, хто його створював. От зараз чоловік молодий кричав, що так живе вся Європа, але він не бачить, як це прописано в Україні. От вивчіть, будь ласка, закон. Тому що в Україні це прописано як звичайний стандартний банк, який дає кредити, який бере депозити, і який, якщо приватизував, і якому чомусь належить земля. Не інформація про землю, а земля. І якщо приватизувати цей банк, то вся українська земля в одну хвилину опиниться в руках того, хто її приватизує. Я не проти, щоб був нормальний, чесний закон про продаж землі. І це повинно бути врегульовано. І це було б непогано. Але питання, треба врахувати, чи мають право купляти землю іноземці, чи вони мають право її тільки орендувати і на який термін. Яка це повинна бути земля? Чи це може бути земля, на якій, під якою є надра, або в якій є чорнозем, або сільськогосподарська земля? Тому що я вам поясню страшну ситуацію, яка зараз відбувається в місті Чигирин в Холодному Ярі, де є заповідник, Холодний Яр, де була Козаччина і Гаддамаччина, звідки Коліївщина пішла. І от там зараз хочуть поставити курятники. Один із близьких знайомих президента України хоче поставити інвестор, хоче поставити курятники. Він ставить на їх на землю чорнозема. Курятники, хто працював коли-небудь з цим бізнесом, знають, що вони випалюють землю на багато років, вона буде неродючою. Потім під цією землею є підземне прісноводне озеро, це стратегічний запас води. Курям потрібна, яйцям, курям потрібна вода. Що вони роблять? Вони бурять скважину. Вони викачують все підземне озеро за 4-5 років. А під цим озером лежить руда. Ви розумієте, що вони отримали? Вони не отримали площину, вони отримали куб, вони отримали глибину. А це вже надра. І у цьому в нас в законі нема прописано, що коли ти береш, купуєш землю, а що ти маєш право з нею робити? Чи ти маєш тільки на ній от ходити, садити і мати, це твоя територія, щось вирощувати, сам робити на ній? Чи ти маєш право викупити всі надра? От про що я говорю. Якби ви це розуміли, а не просто кричали те, що вам показали і показують, от ми йдемо європейським шляхом, вся Європа так живе, ми завтра будемо жити теж добре. Не будемо. Не будемо, тому що в Європі це зробили чесно, бо там не стоїть завдання у їхньої влади обдурити людей. А у нас влада нас дурить. І вона зараз вас обдурює. І коли ви отак от вийдете і скажете, що да, ми підтримуємо європейський закон там про продаж, йдемо в Європу, будемо робити такі закони. Будемо. Так давайте тоді, знаєте, робити такими, якими вони дійсно є в Європі, а не такими, якими ми їх перекручуємо в Україні. Ця влада страшна, тому що ця влада не українська. Тому що є абсолютно байдуже до українців. Тому що у них є по 7 паспортів, по 3 паспорти. І у них є по 20 батьківщин. Їм байдуже де жити. До їх є гроші. Їхня батьківщина там, де є гроші. Завтра запуститься програма НАСА, вони полетять жити на Марсі і куплять собі зірку. А ви помрете в Україні. Слухайте! Оце правда, блядь! Шановні стріяни! Оце вам правда! Шановні стріяни!
числі дещо обдурена молодь. Ви всі знаєте, що риба гниє з голови, а цей спуста. Не стидно? Оця риба, риголова, яка сидить. Не стидно? Не стидно? Аму, блядь! Добре, я прошу вас, громаду, заспокойтесь. Якщо у вас ще є запитання, у нас ще є трохи часу, тому що надалі мене ще чекають в місті Другобич. І так, да, якщо хочете, задайте, будь ласка, запитання. Я не запитую, я просто хочу звернутися до тих молодих людей, щоб вони розуміли, в чому суть. Я, наприклад, колись стояв в Золочівському районі на ланцюгу, живий ланцюг. І багато стріян тут також є старших, що колись стояли в тому живому ланцюгу, щоб у нас була ціла Україна. Так, звичайно, що і було українське керівництво. Коли ми втратили українське керівництво? А тоді, коли були приватизовані в першу чергу телеканали. Чому зараз немає одного телеканалу? Є народний депутат України. Навіть народний депутат України не має можливості виступити по телебаченню. Послухайте. Скільки вже загинуло хлопців наших на війні, і дівчат також. Але ніхто не поставив собі питання, з чого розв'язалася війна. Нам кажуть, що це ніби було по мові. Це неправда, це не основне питання. Це тільки воно для картинки красиве, це питання зроблено було. Тому в мене є питання до Надії Савченко. Наприклад, чи ви вважаєте, що ці всі, будемо так казати, Національна рада узаконить цілий ряд кримінальних злочинів, закон окремо економічну сфері? А що стосується безвідповідальних заяв свободи? Бачите, у них інше бачення. Вони хочуть дистанційніше покрасло лишити, чи навіть сміттям не потрібно металолому, як правило. А як ж ти покрасло не відбирати? Так, прозвучало досить правильне запитання, я вам зараз поясню в чому. От чоловік задав запитання про примусовий викуп акцій. Це другі 90-ті, коли вкрали всі підприємства. Тобто, що вони? Вони зараз провели дійсно закон цей в першому читанні і будуть намагатися проштовхнути його вдруге. Чим він страшний? Він страшний тим, що вони намагаються довести, що, наприклад, державний власник, холдинг, да, де частина належить акції людям, а частина належить державі, є неефективним власником. А от якийсь прийшовши олігарх буде ефективним. І примусово викупляють ті акції, де якби держава не є ефективним власником. А людям його не продадуть, бо ні в кого скільки грошей не вистачить, крім як того олігарха, який пройде тендер, звичайно ж, купить його ще й не так задорого. От ви дуже правильно робите, що ви читаєте закони і розумієте, про що вони. От закони є дві складові в Верховній Раді законів. Перші закони – це популістські. Вони завжди набирають багато голосів, вони обіцяють людям дуже багато. І всі виходять і кричать з трибуни, такі красиві речі. Але ніхто ніколи вам не скаже, що закон то вони приймуть, а ви завтра прийдете до чиновника і скажете, є закон, а чиновник розведе руками і скаже, нема грошей в бюджеті. Ага. І от так завжди. І от оці закони популістські, вони на них виїжджають на всі вибори і кажуть, ми ж за нього голосували цей закон, це в ноль. Це просто гра в ноль. Це гра в насмішку над людьми. Оце от дійсно цирк Шапіто. Послухати їх з трибуни Верховної Ради, як вони не нахваляться. А є другий варіант законів. Це закони лобістські. Це коли вони бігають по залу, домовляються під закон зібрати ці голоси, проплачують кому треба, щоб протягнути виключно свої інтереси. І це наскільки страшно, і це те, що я розумію і ніколи не можу зупинити. Тому що я можу виступити з трибуни, сказати і розказати людям, що це погано. Але поки до людей це дійде, поки мене 200 разів бреше ЗМІ, і отакі хлопці все повірять, то, на жаль, цей закон пройде. І пройде, і ви нічого не зробите. І завтра прийдуть і скажуть, є закон. А ви потім можете судитися, да хоч застрелитися, а закон діє. Розумієте? Оце страшно те, чим отак от діє влада 25 років. І побороти це можна не тільки еволюційним механізмом, таким, як ми розказали з Теодором Дяковим, а революційним треба не помилитися, тому що можна зробити тільки гірше. Ще питання.
Скажіть, будь ласка, Саліна, якщо ви станете президентом України, то чи понесуть оті... Яке стане? Коли? Іди. Треба тверезо дивитися на речі. Тверезо треба дивитися на речі, які президентство. Видвигатися треба, але про яке президентство ведеться мова, ви що? Мова йде про революцію, про початок весни. Та пішов ти, знаєш, ти вже та революція на Майдані. Вона буде. Я була на революції, яка прийшла. А я не був. Або зробити якісь такі закони, вкрав, розстріляти, відрубати руку, голову, не на... Або на страшні, та скільки ж можна на то все робити? Треба кидати тут у нас. Так, я теж дякую. Давайте зараз от задали таке запитання, його часто задають, а що ви зробите, коли ви станете президентом? От зараз звучало питання, чи покараєте ви винних. Знаєте, от чому в мене зараз зв'язані руки і язик? Тому що я і так говорю дуже багато тої правди, яка невигідна владі, за яку вона мене постійно намагається дискредитувати. Але я не можу сказати до кінця, тому що правда іноді буває дуже страшною навіть для людей. Я б не хотіла, щоб люди знали, що відбувається на тій війні. Не потрібно це тим, хто, ну, кого це не торкнулося на даний момент, тому що це важко. І чи треба таку правду розказувати? Але стосовно того, що якщо людина стала президентом, або я сказала про президентом. Тому, дивіться, якщо б, наприклад, прочитайте, будь ласка, мою книжку, не задавайте більше запитань, там є відповіді. Книжка є в інтернеті, це безкоштовно, всі відповіді на ваші запитання там є. Тепер стосовно того, що коли мене часто запитують, а от як ви бачите шлях розвитку України, а що треба робити з блокадою, а що треба робити з війною? Знаєте, от таке враження, ніби хочуть чужими руками, да, вирішити проблемне питання. От дайте нам відповідь, а ми так подумаємо, робити чи не робити, а вас при цьому зганьбимо. От коли наступає для людини час відповідальності, коли мені дають і кажуть, тепер ти робиш вибір, і тоді я роблю вибір, я його озвучу, і я скажу, що я буду нести за нього відповідальність. Подобатись, комусь не подобатись, але він буде досить жорстким. І питання стосовно покарання Майдану, стосовно покарання винних за війну і за зубожіння нашого народу, я схиляюся по своїй суті до такого покарання, як в Китаї. Розстріляли 10 мільйонів корупціонерів, корупція припинилася. Але сказати це не розтримує, не підтримують отакі єврооптимісти, це не підтримує Європа, і вони цього не захочуть розуміти, розумієте? Але питання, чому ми повинні орієнтуватися то на Росію, то на Європу, то ще на що-небудь, коли на справжній президент і справжній державник, він повинен орієнтуватися на, в першу чергу, національні цінності своєї держави, на її національну безпеку, на свій народ. І якщо народу це потрібно, то чому я повинна питати в когось, чи зробити мені добре для українців, бо вам це не сподобається, шановна Європа чи шановна Росія? Та ні в якому випадку, в першу чергу, буду робити так, як буде вимагати український народ. І покарання будуть, і вони будуть сурові, я думаю, що, в принципі, нас дожене кожного. Все, я дуже, ні, я вважаю. Будь ласка, останнє питання зараз, тому що мені потрібно їхати в інше місто. Я хотіла запитати, ви створили закон амністію, де випустили маса злочинців, там тисячі, і тепер ті злочинці вже сіли скільки сот і скільки їм гроби. Як невиновна людина, що чую жилетку? Як невиновна людина, що чую? Добре, було ще одне конструктивне запитання, яке теж часто запитують по закону Савченко. Ви випустили багато людей. От якби ви... хоч не дивилися так телевізор, як вам показують, да, хоч трохи зрозуміли, то ви б зрозуміли, що коли приймався закон Савченко, за нього проголосувала Верховна Рада одноголосно. Всі, крім Савченко, бо Савченко знаходилася у в'язниці. Якби ви, не дай Боже, вас торкнулося таке горе, як в'язниця або когось з ваших рідних, і ви зрозуміли, що по цій системі, по якій це було, да, по пострадянській системі, ця система людину ламає і закриває дуже часто без вини, для того, щоб приховати чийсь злочин, якогось синка, депутата, який збив машиною людину, а посадять невинного хлопця. І таких прикладів є дуже багато. І оцей закон був в першу чергу спрямований на те, щоб захистити людей від несправедливої системи. Щоб слідчі почали працювати скоріше, щоб не тримали людей по 16, по 8 років в СІЗО. Тільки тому, що
з нього не можуть вибити зізнання. Людина не винна, а посадити його треба. І йому ламають пальці в дверях. А тепер стосовно злочинців. Вам теж трохи дурять, тому що я вам поясню. По-перше, є суха статистика. Вийшло по цьому закону біля 7 тисяч, не 60, як говорять. І цей закон не випускає людей. Ці люди вийшли все одно, вийшли б на місяць пізніше, на півтора, на три, на п'ять років дехто. Але вони б вийшли. І вони б так само скоїли той злочин, розумієте? Це не залежало. І є розуміння рецидиву по статистиці. Завжди 10% без закону чи з законом будь-яким повертається назад. І я вас зараз хочу зорієнтувати. Мені дуже прикро, що злочини повторюються, але розумієте, якщо б не було цього закону, ми б не зробили щось нове, ми б не почали реформувати систему так, як її треба зробити. І я вам скажу, якою вона повинна бути, такою, як в Швеції. В Швеції практично немає в'язниць, там немає СІЗО. Там людину садять тільки тоді, коли судом доведена її вина. І тільки тоді людина сідає в в'язницю. І там практично немає злочинності. Там самий низький рівень злочинності у всьому світі. Тому мені прикро за те, що мені боляче за те, що повторюються злочини. Але знову ж таки, це робота правоохоронної системи, пенітенціарної системи, яка повинна у нас. Вона називається як? Виправна система. Не просто система покарання, виправна. Тобто система повинна виправляти людину, щоб вона не повернулася і не скоїла злочин. Тому над цим повинно було працювати не один закон, а над цим повинні було працювати ціла система, дві структури, які не роблять свою роботу і намагаються звернути всю свою вину тільки на один закон. Так не є. І цей закон справедливий, я буду його захищати. Тому що падає рівень життя, а вони кажуть, що підвищується рівень корупції через закон Савченко. А він підвищується через падіння рівня життя. Так, як завжди це буває, при будь-якій війні і після війни. Все, я дуже перепрошую, пробачаюся. Зупиніться. Я давав запитання. Як зробити, щоб телебачення також належало народу? Бо від того залежить, наскільки нам запудрують цей розум, ви розумієте? Нас ділять і грабують. Це телебачення дуже є важливо. І ще одне питання, це я хочу, щоб пані Надія послухала, почула у вас. А вона й пише. Чи залежить? Це, що в нас зараз в країні заборонена критика влади майже по всіх телеканалах з приходом Трампа до влади. Чи є в тому закономірність? Бо я бачу в цьому закономірність. Чи бачите ви в цьому її? Змінити канали, змінити, щоб канали не були, не належали одним олігархам, це можна зробити одним законом. Але ця Верховна Рада не прийме, тому що Порошенко йде шляхом Путіна. Він зараз підминає під себе силові структури і ЗМІ. ЗМІ буде робити вам мозок, силові структури, заставляти вас боятися. І Трамп тут ні до чого. Це наша влада робить. А від Трампа буде залежати якась частина геополітики. Але повірте, не треба дивитися, а що в тарілки в сусіда. Давайте зробимо в своїй все правильно. На Україні! Стосовно ЗМІ, щоб ви розуміли, у нас є з пострадянського простору залишилось, пам'ятаєте, перший, другий, третій, УТ-1, УТ-2, УТ-3. Вони мають великий діапазон частот і приймають по всій території України, ну майже по всій. І нам потрібна в цьому питанні реформа, переведення все на цифру, розділення однакової частоти, нехай там 50 каналів мають однакове покриття по всій країні. І вже кожен, хто має бажання робити канал, бере і робить або якісний продукт, або неякісний. Якщо якісний, цікавий канал, його дивляться, якщо неякісний, його не дивляться. Але всі мають однакові умови, щоб ринок вирішував пріоритет каналу. А так, на жаль, олігархи покупляли оці найбільшим покриттям каналу, УТ-1, Інтер, там, УТ-2. І не те три там плюси. І мають все в своїх руках. Ну, і Порошенко, звичайно, на них має вплив 90%. Надя! Надя, тримайтеся, ми з вами. Так, ми з вами. Та би ми так тримали. Пані Надя, дякуємо вам за те, що ви робите.
вас любимо, пані Наталі. Ми вас любимо. Утікуємо! Давай я тебе там зброю сюда уберу.